Долучається до нашої розмови Юрій Гримчак, як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій 2017-2019 років. Пане Юрію, доброго дня, раді вас вітати. Доброго дня. Ми от говоримо про рік перемир'я, яким воно є. Яким цей рік ви бачите, як би могли підсумувати, фіналізувати ті цифри втрат і ту динаміку, яка нині є, яка командою президента оцінюється як позитивна? Розумієте, в чому справа? Фактично, позавчора всі розмови про перемир'я закінчились. Якщо до того ще можна було розповідати про те, що у нас не така велика кількість загиблих, бо якщо війська стоять один проти одного, то там стріляють гранатомети, групи диверсійні, на мінах підриваються. Вчора був обстріляний командний пункт батальйону. В середньому це... як мінімум кілометрів 10 від лінії розмежування. Обстріляний був тяжкою артилерією, гарматами там 122 і 150 міліметрів. Тобто це була цілеспрямована атака на наших військових. І ви вже це озвучили, 4 людини було поранено і 3 травмовано. Слава Богу, що ніхто не загинув. Тобто, якщо підсумовувати цей рік, то можна сказати, що ідея зупинити війну, як казав президент, прикрати стріляти, да, вона не спрацьовує. Бо якщо ми не відповідаємо, а наскільки мені відомо, я не знаю, наскільки була відповідь, бо про це, знову ж таки, жодних повідомлень немає, то можна зрозуміти, що якщо ми і далі будемо дотримуватись оцього так званого режиму тиші, то фактично ми провокуємо агресора на подальший обстріл наших позицій. Юрій Миколаївич, а в чому ви бачите їхню логіку тактично і стратегічно продовжувати обстрілювати українські позиції, зокрема і той обстріл, який ми, власне, нині обговорюємо? Бо з одного боку вони наполягають на імплементації формули Штайнмаєра, на виконанні мінських домовленостей, але ж перш за все там лежить питання безпеки, питання тиші. Чи не було б з їхнього боку логічно дійсно припинити, аби перейти в політичну площину? Чи вони намагаються таким чином тиснути, провокувати десь, аби зафіксувати, що Україна не виконує домовленостей, якось посунути наших західних партнерів стосовно більш жорсткої до нас позиції? В чому ви бачите їхню стратегію? Позавчора, коли обстрілювали, мені здається, що це було чисто до річниці саме угоди про припинення вогню. Тобто це було спеціально зроблено для того, щоб сказати, що немає цього фактично припинення вогню, і щоб ми про це сказали, і це справді так відбувається. Чи всі інші питання, мені здається, не принципові, тому що ніхто не збирається ані звільняти Донбас, ОРДЛО так зване, ані повертати Крим. Тобто на сьогоднішній день, якщо ви подивитесь хоча б трішечки російські пропагандистські канали, у них єдина ідея, що ми вас до себе приєднаємо, бо ви заблудший русський, які чомусь вважаєте, що ви окремий народ. От і все. Так, ми дійсно аналізували, розбирали цитату і Козака, заступника голови адміністрації президента Путіна, який приблизно про це і статтю Путіна. І пропагандистські канали трошки змушені дивитися, бо там регулярно беруть матеріали з 4-го і наших спікерів, зокрема пане Юрію, вас. От буквально вчора ввечері в 60 минут на «Росія-1» ми з вами були. Але то тема для окремої розмови. Ви завжди критикуєте так. Досить обережно, але все ж таки системно команду президента в тому, як вони бачать мирне врегулювання. Подивитись в очі, перестати стріляти. Але з іншого боку, видається, що останні півроку, останній рік президент свою риторику змінив. І так, видається, почав говорити про плани БВ і далі по алфавіту. Він, наскільки так читається, дає зрозуміти, що якщо вже буде повний тупик по напрямку мінських домовленостей, то, можливо, буде якийсь інший шлях від Києва. Як ви сприймаєте в цілому перспективу мирного врегулювання в новому політичному сезоні? Чи чекати якихось зрушень восени, чи, може, в році наступному? В цьому році навряд чи. В Росії вибори до Державної Думи. Їм зараз буде, вони будуть зайняті
забезпечення більшості для Путіна в Державній Думі. А що стосується моєї критики, ви повинні розуміти, критикувати владу треба, але не можна переходити грань, коли ти починаєш працювати проти власної держави. От я пробую це робити. Що стосується риторики, то риторика, вона не так цікава, як дії. Якщо, вибачте, ми перейшли до плану Б, то це треба оголосити, щоб люди розуміли, щоб армія розуміла. І тоді треба виконувати державне замовлення, хоча б його розписати і почати виконувати. Треба закупати форму для війська, треба підвищувати заробітні плати для армійців, особливо тих, які знаходяться на передку, і так далі, і так далі. Це дії, які потрібно робити, бо напруження і можливості агресії з боку Російської Федерації, от вона просто от в воздухі, вона є на сьогоднішній день. Її відчувають всі, хто там був. Тому що і виступ Путіна, і та риторика, яка є, вона надзвичайно агресивна стосовно України. І така риторика неможливо підтримувати довго. Люди не перестають її сприймати. Тобто ця риторика підводить населення Російської Федерації до можливості широкомасштабного військового конфлікту з Україною воєнного. Тому от я і стараюсь донести цю думку. До того, що треба готуватися і військовим шляхом, і все ж таки знаходити спільну мову з нашими союзниками, а не тільки виходити і, вибачте, питати, чому ми досі не в НАТО. Почули, пане Юрію, вас. Дякуємо за включення, дякуємо за коментарі. Юрій Гримчак, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій.